Сьогодні в цей Великий четвер ми з благословення блаженнішого митрополита Епіфанія освятили ті дари Божі для радості під час свят Пасхи для наших військових. Хай Господь поблагословить кожного військового, хай мир Божий настане в нашій Україні. І ті хлопці наші, як ми сьогодні служили молебень за мир, апостол Павло сказав такі слова: «Ті, яких весь світ не був достойний». І ми звертаємося до наших воїнів-захисників, що дійсно за цими молодими хлопцями їх весь світ недостойний, тому що вони приносять нам захист, вони приносять нам мир. І коли відвідуєш хлопців, і вчора ми приїхали від однієї такої бригади, їх виділяє з-поміж інших віра і любов до Бога, тому що дійсно хочуть тієї молитви, хочуть сповідатись, хочуть причаститись святих тайн, хочуть відчути Христа. Ми всі християни. Відчувається їхня любов до Бога, до ближнього. Бо дійсно вони нас боронять, виконуючи заповідь Божу. Немає більшої любові, як та, якщо хтось віддасть своє життя за ближніх своїх. Тому, наші браття, воїни-захисники, перш за все, я хочу сказати вам, низький уклін вам від усіх нас, хто кожен старається вас підтримати, кожен старається за вас помолитися. Ми всі обнімаємо вас, благословляємо. І хай Господь за молитвами Георгія Побідоносця, Юрія Побідоносця, Святого Отця Миколая, святих великих мучеників і угодників Божих покриє вас своїх омофором. Та многостраждальна мати не одна заплаче, тому що і Богородиця, вона несла хрест, хоча і не фізичний, але духовний, разом з Ісусом на гору Голгофу. І ми очікуємо, завтра буде час святої тої п'ятниці, коли цей день настане, і Україна, вона зараз перебуває в тому часі страшної п'ятниці. Ми всі несемо той хрест. Кожен з нас переживає ту скорботу, ту печаль. Але завжди пам'ятаємо, що після п'ятниці настає Великдень. Після чорної, найчорнішої нічки настає світанок. І я вірю, що світанок настане. Після п'ятниці настане Великдень. І в ту ніч почуємо разом з жінками-мироносицями слова ангельських привітань. «Нема його тут, у гробі. Він воскрес». І ми всі знаємо, що Христос воскрес, воскресне Україна. Всім військовим нашим, пам'ятайте, вас чекають вдома, за вас моляться. Всім матерям, всім дружинам, нехай Господь дарує сили дочекатися. Обов'язково дочекаємося. Обов'язково Господь підтримає. Господь дасть у серце сили перенести ті чорні дні. І як Христос воскреслий явився і зупинився перед усіма апостолами, вони мали ту невимовну радість воскресіння. Тож нехай кожен з нас відчує ту тиху радість у своїх серцях. І Богові нашому слава! Христос воскрес! Воскресне Україна! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми в чергове відправляємо машину на Харків. Протягом 2 днів був оголошений збір великодніх пасок, а також м'ясних виробів, які сьогодні були освячені та будуть відправлені на Харків. Також продукти харчування будуть відправлені матерям, які на даний час знаходяться з маленькими дітками в бомбосховищах. Щиро дякуємо всім небайдужим, хто долучився до збору великодніх пасок та м'ясних виробів. Всім, кожному жителю громади, також відділу культури, який теж долучився, другий раз вже передали нам пасочки.
Окремо хочу подякувати нашим діточкам нашої громади, які щиро малювали малюнки для наших захисників. Всі малюнки обов'язково будуть передані нашим воїнам, нашим Збройним силам України. І, як бачите, в кожній коробці, в кожному пакунку є долучені по пару малюнків. Щиро вам дякуємо за це. І вони обов'язково дійдуть до свого місця призначення.